Зимовий одяг для запорізьких дітей. Куди звертатися, що саме можна отримати і про статистику новонароджених в області розповість соціальна Олена Машталяр. В Запорізькій області за попередній тиждень народилося 145 дітей. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. А загалом кількість новонароджених на Запоріжжі з початку війни складає 2020 хлопчиків та 1923 дівчинки. У тому числі на світ з'явилося 43 двійні. Діти народжуються, щоб бути щасливими, та через війну вони позбавлені безпечного та радісного дитинства. За 6,5 місяців у Запорізькій області від ворожих обстрілів загинули 46 дітей. Потерпає від війни і малеча, яка вимушена була з батьками залишити власні домівки. Держава намагається підтримати такі сім'ї. Зокрема, маленьким переселенцям з багатодітних сімей пообіцяли безкоштовно видати зимовий одяг. Для отримання комплекту достатньо зателефонувати до кол-центру Мінреінтеграції України за номером 1548 або за номером, вказаним на екрані. Допомога розрахована на дітей віком до 14 років. Комплект складається із зимової куртки, светра, термобілизни, зимових та спортивних штанів, шкарпеток, зимових черевиків, шапки, шарфа та рукавичок. Одяг універсального дизайну, тож підійде як хлопчикам, так і дівчаткам. Згодом таку допомогу обіцяють надавати всім дітям-переселенцям.